20.07.2018. Знаходимося на Сої Хай Про. Саме перша площа, ту, що саме ми її саме першу сіяли. Сіяли на 70, тоді поміж рядю. Коротше, питалися зробити 35. Десь вийшло, десь не вийшло 35. Ну, в общем, такі нюанси. Ходив тільки що по сенсорові. Є проблема в плані болячок. Зайшов на Хайпро. Як бачите, ну ось єсть. Де не де, а єсть. Опять же ж. Оце оці нюанси з цими болезнями. Ну, дзвонили мені представники Ірезоактиву, що я їм кажу, що не на всіх площах сработав інокулянт. Вони кажуть, що можливо у вас було заражене, ну, заражений посівний матеріал. Бактеріози, фузаріози і тому подобна нечисть. Ну що я можу сказати, на Хайпро практично хвороби нема. Може і справді було заражене. Заражений посівний матеріал. Так. Майже оцвілась. Не майже, а оцвілась. Ось, ну, це де-не-де єсть квіточка. Замітьте, сенсор почти в такій самій стадії. Він зразу відставав, а тепер доганяє. Ну, у сенсорові зразу скажу, що стрюк поки що не в такій фазі, як на Хайпро. Це однозначно. Ось дивіться, який стрюка. Не знаю, будемо потім вважати. Хай вже як цвіт скине, чи листя скине, точніше вже будемо ближче до уборки. Три зернини, ось стрюкові, три. Чотири тут не бачу, вон є чотири, ось дивіться. Таке як чотири, да ж, то чотири. Дивіться, такі невеличкі дерева, бонсай. Бонсай там чи бонсай, дивіться які, ну не знаю, Хайпро взагалі мене радує. Ну ось дивіться, тим більше, ось дивіться, оце не буде стрюка, по-моєму. А може й буде. А, буде. Буде. Ось дивіться. Ну непонятно чого. Тут уже стрюк, а тут тільки він вважає, що буде зав'язуватися. Ну, в общем, таке. Так. Висота. Висота прикріплення нижнього бобу. Сантиметрів 5-7, скажімо так. Ну, комбайн свій, будемо старатися вбирати. Оце, дивіться, ось якась, що воно таке, чи якийсь грибок, якась плесінь. І вон, дивіться, що воно таке, дивіться. Це воно розвивається на кукурудзині, на падалиці. Подивиться на рештках. Дивіться як. Ну Хайпро вообще мені нравиться. Прямо дуже нравиться. Я не знаю. Будь-який кущ нагинаш. І на ньому стрюків страшних. Дивіться. Прекрасне состояние. Як я вже й казав, хто слідкує, хто не слідкує. 90 днів період вегетації обіцяють нам. Ну, воно десь туди і виходить. Похоже, по крайній мірі, дуже похоже. Страшного стрюка. Мені подобається цей сорт. Ну, нічого, надіюсь.
болячки ми подолаємо і буде все хорошо. Прекрасне состояние, стрюка ж і на самому вершку в'яжеться. Все нормально. Все, всім пока.